Досить брехати. Світ вимагає від Москви передати до суду причетних до збиття малайзійського Боїнга. 839 охочих. Сьогодні останній день прийому документів для реєстрації кандидатів в нардепи. Не зловживати і не запливати. Рятувальники вкотре нагадують про правила поведінки на воді. Про все це і у найближчі півгодини в ефірі новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Добрий день. Сьогодні вночі помер черкаський журналіст Вадим Комаров, якого побили невідомі 4 травня. Про це повідомив голова Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Основна версія нападу, а тепер і убивства – професійна діяльність журналіста. Як зазначив Томіленко, Комаров був незручним для багатьох місцевих політиків, ставив питання про корупцію в Черкасах, порушував резонансні теми. Від часу нападу Комаров був без свідомості, у стані коми. Злочинців, які побили Комарова, досі не знайшли. У селі Іванівці Одеської області знайшли тіло зниклої 11-річної Даші Лук'яненко. Вона лежала у вигрібній ямі біля одного з будинків. Господаря помешкання Миколу Тарасова як основного підозрюваного доправили до відділку поліції для допиту. Чоловік уже має судимість. І за даними джерел одеського видання «Думская», він у злочині зізнався. Нагадаю, дівчинка зникла минулого четверга. Вона пішла на танцювальний гурток і не повернулася. На пошуки відрядили сотні силовиків, які прочісували усі околиці і навіть залучили авіацію. Наразі тіло дитини відправили на експертизу, щоб встановити причину смерті. Самогубство, необережне поводження зі зброєю та убивство. Такі версії загибелі Дмитра Тимчука нині розглядають правоохоронці. Про смерть нардепа Народного фронту та керівника інтернет-ресурсу «Інформаційний спротив» стало відомо напередодні. Подробиці у сюжеті Богдана Вербицького. Нардеп та координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук мешкав на 25-му поверсі в одному із спальних районів. В будинку тривають слідчі дії, журналістів не пускають навіть до під'їзду. Я не можу коментувати нічого, тому що слідчі дії проводяться без моєї участі. Не вдалося поспілкуватися із сусідами. Вахтер Юлія Гордіївна не на камеру розповідає. Швидка та поліція приїхали близько полудня. Скорая прийшла, поліція, охрана. Мені ніхто нічого не каже, хто повідомив, то де, як це случилося, ніхто мені нічого не каже. Першим про загибель депутата Народного фронту повідомив його колега Антон Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп зазначив, що Тимчук чистив нагородний пістолет і ненароком поранив себе в голову. Тіло чоловіка знайшла дружина, однак оперативники на місці подій з таким висновками не квапляться. Я не знаю, звідки він оперує цими фактами. Ще раз кажу, вогнепальне поранення, але яким чином і навмисне, чи це необережне поводження, вже після огляду місця події, огляду тіла, заключення попереднього судово-медичного експерта. Наразі зараз працює експерт, судово-медичний експерт, криміналісти працюють. Слідча оперативна група проводить огляд місця події. Загалом у поліції три версії трагедії. Серед яких, можливо, нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру, в тому числі, будуть розглядатися. Не вірять у нещасний випадок і колеги Тимчука по парламенту. Зокрема, нардеп Андрій Тетерук припускає, що то було умисне вбивство. Встановити це можуть допомогти камери відеоспостереження в коридорі загального користування. За словами сусідів, квартира Тимчука була єдиною на поверсі. Одна квартира. Там на одному етажі одна квартира. І етаж з усіх сторон закритий. Ліфт відкривається, і там двері стоять. Тобто ти пройти не можеш. Там двері. Ну і там, по-моєму, повинні бути камери. Скоріше всього. Так що я думаю, що якщо туди хтось проник посторонній, то я думаю, там повинно було бути заснято. Дмитро Тимчук одним із перших висвітлював події на Донбасі. Його сторінку у Фейсбуці відстежували сотні тисяч українців. Однак чому військовий блогер і офіцер запасу чистив пістолет зарядженим? Поки що не зрозуміло. Тож чи був це нещасний випадок, чи умисне вбивство, ще невідомо. Кримінальне провадження відкрито за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Богдан Вербицький, Євген Камінський, телеканал Інтер.
Від початку цієї доби на Донбасі поранено одного українського бійця. Під ранок бойовики обстріляли з гранатометів околиці Павлополя та Луганського. Напередодні ворог 24 рази відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Один армієць загинув, двоє поранені. Найгарячіше було біля Пісків, Мар'їнки і Лебединського. Наші захисники гідно відповідали ворогові. За даними розвідки, ліквідовано двох окупантів. Українські військові дають гідну відсіч на вогневі атаки російських окупантів. Адекватну відповідь противник отримує майже на кожен обстріл. При цьому наші бійці докладають усіх зусиль, аби не були зруйновані важливі об'єкти інфраструктури. Геннадій Вівденко продовжить. Ось там знаходиться Васильівська насосна станція, дуже важливий стратегічний об'єкт. Але також там і позиції бойовиків, звідки ведуть провокативний вогонь по українським силам. Але нашим категорично заборонено відповідати в ту сторону. Вогонь відповідь ми не можемо давати, як по цивільним людям стріляти. Станція міститься в селищі Васильівка під окупованим містом Ясинувата. Вона вкрай важлива для водопостачання мирних жителів окупованої території Донбасу. Провоцирують нас, щоб ми туди стріляли. Ну, на провокації ми не ведемося, туди не стріляємо. В основному вони стріляють СПГ, крупнокаліберні пулемети, АГС. От іменно вони туди стріляють і провоцирують, щоб ми дали відповідь іменно по насосній станції. Бойовики спеціально привозять знімальні групи, щоб спробувати завдати якнайбільших уражень об'єднаним силам і відзняти факти нібито варварських обстрілів з боку української сторони. Перероблюють заряди на РПГ, тобто роблять без самоліквідаторів, щоб вони летіли далі. Ну і біжуть сюди. Ну, заходили, був він залетів на нашу позицію. Десь зацепився за гілку і розламався, не розірвався. Ну, в цьому плані нам трішки пощастило. Ну і само собою знайшли все, чим було начинено. Там були і скрутки гвоздей на скотчі. До того з боку окупаційних військ прибула група снайперів. Наші хлопці виманюють їх так званою лялькою. Вона вже має кілька влучань, однак учасника бойових дій їй давати ще зарано, жартують воїни. От пробуємо їх на таких так званих антиснайперів витягнути. Ну, поки ще не вдалося, але думаю, ми цього доб'ємося. І ще молодий, ще ім'я не заробив. У БД треба заробити, у БД нас так ніхто не дає, треба заробити. Мені ще поки не заробив. Заробить тоді, бачите, тоді буде видно. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. На переговорах у Мінську про початок хлібного перемир'я так і не домовилися. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ у контактній групі Мартін Сайдік. Нагадаю, про підготовку нової угоди два тижні тому заявив представник Києва Леонід Кучма. Не вдалося також домовитися про розведення сил та засобів ураження в районі Станиці Луганської. Наступне засідання групи в Мінську відбудеться 2 липня. Спецпредставник Держдепу США по Україні закликає Росію припинити брехати про причини катастрофи літака рейсу MH17, а також гарантувати видачу міжнародному суду усіх причетних до збиття малазійського Боїнга. Про це Курт Волкер написав у своєму твіттері. Після оприлюднення висновків міжнародної спільної слідчої групи напередодні в Нідерландах з подібними заявами виступили уряди США, Великої Британії та Канади. Усі вони закликають Москву співпрацювати зі слідством та посприяти у покаранні винних. Натомість у Росії причетність Кремля до загибелі 298 людей продовжують заперечувати. Розслідування катастрофи MH17 стане темою розмови європейських лідерів і на саміті ЄС, що сьогодні стартує у Брюсселі. Окрім того, обговорять ситуацію на сході України і довкола Азовського моря. Як очікується, європейські керманичі ще на півроку продовжать санкції проти Росії, запроваджені 2014-го після анексії Криму. І вкотре закликатимуть Москву звільнити захоплених українських моряків і забезпечити вільний прохід через Керченську протоку. У Центр виборчкомі сьогодні останній день прийому документів для реєстрації кандидатів у народні депутати. На цей час до комісії надійшли документи від 839 охочих балотуватися до Верховної Ради на позачергових виборах.
кандидати можуть відкликати своє звернення до 8 липня. В ЦВК нагадують українцям, що вони можуть змінити місце свого голосування до 15 липня включно. Нагадаємо, своїм указом Володимир Зеленський достроково припинив повноваження парламенту 8 скликання і призначив дочасні вибори на 21 липня. Щоправда, в Конституційному суді наразі розглядають справу за поданням низки народних депутатів. Судді вирішують, чи відповідає указ президента Конституції України. На Черкащині від початку пляжного сезону, тобто менш ніж за місяць, на водоймах загинули 16 осіб. Люди зловживають алкоголем, запливають за буйки, не стежать за дітьми, кажуть рятувальники. Укотре вони закликають дотримуватись правил безпеки. Ось так, кілька днів тому рятувальники реанімували пенсіонера, який майже 2 хвилини пробув у воді непритомний. Вижити йому вдалося лише дивом. За аптечки дивись. 10:00 на пляж Пушкінський на човні підходить команда рятувальників. Вони чергують тут аж до пізнього вечора. Євген – викладач фізкультури. Щоліта наймається до підрозділу комунальних рятувальників. Каже, за останні роки і умови роботи, і якість спорядження значно покращилась. Подається потерпілому, потерпілий береться за це руками, за цей плавзасіб і тримається, якщо є змога, допомагає по транспортуванню, якщо ж ні, то рятувальник надівається через плече собі і транспортує. Такими постами оснащені 5 офіційних черкаських пляжів. Катерина із дітьми ходить лише на такі. Меншим разом купаюсь, тримаю його на руках. Старший під наглядом постійно. Звичайно, є страх. Він же ж нікуди не дінеться. А ось необлаштованих пляжів у Черкасах чимало. На цьому орендованому є і парасолька, і навіть ресторан зі спортивними майданчиками. Проте про безпеку на воді тут не дбають. Немає ні буйків, ні рятувального поста. Може случитися і судорога, і різні перепади температури. Самі бачите, що зараз більше до 30 градусів, що він може призвести навіть там і до інсульта, і до інфаркту. За останні 3 тижні в області вже потонуло 16 людей. Рятувальники чи не щотижня роздають листівки з правилами поведінки на воді, щоб хоч якось убезпечити відпочивальників. Що стосується дітей, це відсутність контролю з боку батьків. Також дуже багато людей тоне тих, хто вміє плавати, але не розрахував свої власні сили. На вихідні синоптики прогнозують до 35 градусів тепла, а це означає, що пляжі знову будуть переповнені. Тож рятувальники просять усіх стежити за дітьми, не зловживати алкоголем та не запливати за буйки. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. На околицях Мелітополя правоохоронці виявили плантацію конопель. До справи наркоторгівці підійшли ґрунтовно зі знанням агротехніки. Облаштували крапельний полив рослинам на 5 гектарах і ретельно охороняли ділянку. Напал жду! Напал! Околиця покинутого села під Мелітополем. Навкруги ані душі. Саме це місце і обрали 4 чоловіків для свого злочинного бізнесу. Вирощували елітні сорти конопель. Когда начали убирать уже, собирать его? Где-то дня три назад. Працювали з розмахом. На городі за селом звели 6 теплиць. Провели світло, налаштували крапельний полив та цілодобово охороняли зі зброєю в руках. В подальшому вказану наркотичну речовину вони переробляли та реалізовували як на території Запорізької області, на території України, та основну масу переправляли до тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Як з'ясувалось, усі затримані – жителі саме окупованого півострова. Кримський паспорт – гражданина Росії. Чому для свого злочинного бізнесу кримчани обрали Запорізьку область, з'ясує слідство. Та вочевидь, працювати тут збиралися довго. За сезон уже встигли зібрати не один врожай – дурман зілля. За оперативною інформацією, діяльність нарколабораторії розпочалась у березні цього року. За наявною інформацією оперативників за місяць вони збували товару майже на 500 000 гривень. Загалом, за попередніми підрахунками, ділки на своєму наркоагробізнесі заробили майже 60 мільйонів гривень. Щоб зібрати стільки врожаю, оперативникам СБУ довелось трудитися до пізньої ночі. Затриманим загрожують чималі терміни ув'язнення за вирощування, збут і контрабанду наркотиків. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область.
Судно з українськими моряками затримали за контрабанду наркотиків в Іспанії. На вантажному кораблі ELG, що йшов під прапором Молдови, виявили 10 тонн гашишу. Усі 8 членів екіпажу – громадяни України. Затриманих доправили до міста Картахена, де вони постануть перед судом. За словами іспанських правоохоронців, стежити за підозрілим судном почали ще півроку тому. Польща пропонує з'єднати свою газотранспортну систему з українською. У Варшаві заявили про готовність запустити газогін, що з'єднає ГТС двох країн у Германовицях. Пропускна здатність такої труби становитиме 2 мільярди кубометрів на рік. У польському уряді кажуть, що тепер чекають відповіді української сторони. Колишнього президента Франції судитимуть за корупцію. Ніколя Саркозі постане перед паризькою Фемідою у справі про імовірний підкуп слідчих. Екс-президент нібито незаконно фінансував свою виборчу кампанію, а потім намагався підкупити прокурора, який розслідував цю справу. Усі клопотання адвокатів Саркозі касаційний суд відхилив. Вазу вогнегасних винайшли в Південній Кореї. Її досить жбурнути у вогонь, і полум'я погасне. Усередині посудини міститься карбонат калію, який блокує доступ кисню. А саму вазу виготовили з пластмаси, щоб її уламки не поранили людей. На такий винахід інженерів наштовхнула статистика. З'ясувалося, що лише в половині південнокорейських осель є вогнегасник. На початковій стадії займання ефективність вогнегасника така ж, як і в пожежної машини. Часто вдома в людей взагалі немає вогнегасника. Або ж вони не пам'ятають чи не знають, де він. Або не мають змоги ним скористатися. Тож ми винайшли альтернативу, яка завжди під рукою. Усе так просто. Будь-хто може просто жбурнути вазу у полум'я і загасити його. Я встановив такі і вдома, і в офісі, показав дружині та дітям. На Київщині у селі Дитятки переселенець з Горлівки сам збудував власний металургійний цех. На роботу наймає вихідців з Донбасу та ще й житлом забезпечує. Як це покинути все надбане протягом багатьох років і почати життя заново? У сюжеті Гліба Гаврилова. А зараз ми алюміній будемо сливати. Ми взагалі цю печку построїли, взагалі універсальну. У робочому одязі та весь час у цеху. Це Вадим Мензюк. У 2015-му чоловік приїхав з окупованої Горлівки. Його попередній завод, де працювало з півсотні людей, відібрали та зруйнували. Тоді довелось залишити все і тікати від війни. Люди виїжджають, у них нету ні ложки, ні тарілки, сім'ями. Ну як, вони приїхали, нічого нету у них, ніхто не допомагає. Приїхав у село Дитятки неподалік від Чорнобиля. Щоб пристосуватися до нового життя, знадобився час. Спочатку люди тримались подалі від Вадима, критикували його та вважали підприємство неекологічним. Утім, за 4 роки все змінилось. Я його люблю, він мені дуже подобається, його заставила життя. Вадим переробляє брухт, тож конкурентів у цьому сегменті фактично немає. Старі шини та інші відходи. Усі ці гори сміття для більшості підприємств є суцільним непотребом. Утім, в умілих руках вони перетворюються на сировину, яка допомагає забезпечити автономність виробництва. Вироблюємо газ, топливо, уголь, кокс самі робимо для себе і залізний флюс. Все це в печі перероблюємо, отримуємо метал. Ну, зараз будемо сливати метал, кстати. Зараз чоловік працює з 5 робітниками, 3 переселенці. Щодня вони переплавляють майже тонну металобрухту. У мене тут принцип такий, я кожен день виплачую заробітну плату. І як-то люди самі тягнуться, я сам плавлю, сам учу, сам роблю, самі все строїмо. Це, ну, якби, все ж ми самі своїми руками зробили. Там десь щось купили на металомі, скліпали. Своїх робітників чоловік забезпечує житлом. Для цього придбав 3 старі хатини. Самотужки їх реставрує. Вже встановив нові вікна та сонячні панелі. Я купив 3 дома. Там, я вже за 200 доларів один, другий за 100 гривень, третій за 100. 2 дома вже практично встановили. От ми думаємо, що ми будемо жити. Там Сергій зі сім'єю, там я буду жити. У майбутньому Вадим прагне розвивати своє виробництво і забезпечити роботою тих, хто її не має. Вірить, завдяки сумлінній праці все вдасться. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов, новини та канал Інтер. Кубинський митець знайшов натхнення на дні моря. Він пише картини під водою в оточенні риб і коралевих рифів. І вже став місцевою знаменитістю. Який він підводний живопис, дивіться самі.
На 6-метровій глибині в мальовничій бухті Кочіно спричаїлася творча майстерня Сандора Гонсалеса. Прикріплений до дна мольберт, пензлі, полотно з водонепроникним покриттям. Тут у цілковитій тиші буквально з натури малює підводне життя. Уже понад 6 років. Усе почалося як хобі, експеримент. Я ніколи не думав, що це мене так захопить. Як художник, я думаю, що будь-які засоби прийнятні. Не кожен додумається малювати під водою. Я спробував, і мені настільки сподобалося, що тепер жити не можу без цього. Каже, коли занурюється, ще й гадки немає, що малюватиме. Натхнення приходить вже під водою. За якихось півгодини картина готова. Працює митець під пильним наглядом не лише морських мешканців, а й дайверів. Зустріти під водою художника я точно не очікував. Він саме малював кита. Вийшла дуже цікава картина. Такого я ще не бачив. Для мене дайвінг – це спосіб розслабитися і побути наодинці з природою. А спостерігати за художником під водою надзвичайно приголомшливо. Від такого просто перехоплює подих. Побачити творіння підводного художника можна і під водою, і в наземній галереї. На досягнутому митець зупинятися не збирається. Я б хотів, щоб ця ідея розвивалася. Хочу передати її молодому поколінню, щоб вона не залишалась лише моєю. Було б чудово створити на Кубі урядову структуру, яка опікується підводним живописом. У світі такого більш ніде немає. Допомагати Сандору і популяризувати його роботи серед відвідувачів взявся місцевий державний дайвінговий центр. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. За 162 тисячі євро пішов з молотка револьвер, з якого нібито застрелився Вінсент Ван Гог. Довести, що це саме та зброя, неможливо. Але тип пістолета і калібр збігаються. Як відомо, у липні 1890-го художник вийшов на прогулянку в поле і вистрелив собі в груди. Револьвер, з якого стріляв, залишився серед поля. Там його пізніше знайшов місцевий фермер. Хто купив реліквію, на аукціоні не повідомили. Як руйнується аварійна 9-поверхівка, продемонстрували в мережі очевидці падіння будинку у Молдові. Минулося без жертв та постраждалих. Буквально за кілька годин до обвалу людей звідти евакуювали. Поліція оточила руїни, на місці зібралася комісія з надзвичайних ситуацій. Ситуацію також розглянуть на засіданні уряду. У Норвегії пропонують створити першу в світі зону вільну від часу. З такою ініціативою виступили мешканці острова Сомарей, що лежить на північ від полярного кола. Річ у тім, що полярний день у цих широтах триває 69 днів. На цей час місцеве населення хотіло би відмовитись від традиційних бізнес-годин, щоб якомога зручніше використати світлий і темний періоди. Петицію про створення зони без часу підписали десятки жителів острова. Усього на ньому мешкають 350 людей. Через Фінську затоку на джакузі проплив винахідник з Фінляндії разом з друзями. На дерев'яний плід вони помістили гідромасажну ванну, два двигуни і сонячні батареї. Взяли з собою приладдя для барбекю, але загубили його по дорозі. Зате встигли порибалити і позасмагати. Мандрівка від Хельсінки до Талліна завдовжки 90 кілометрів тривала 10 годин. Наше судно було досить важким. 1200 літрів у джакузі. Чесно кажучи, доки ми пливли, частину води довелося вилити, тому що хвилі піднімалися, нас хитало і вода розплескалася. А перед прибуттям ми знову наповнили нашу ванну, щоб красиво зайти в порт. Чемпіонка з бігу у 103 роки. Американка Джулія Хокінгс на прізвисько «Ураган» двічі перемогла на спортивних змаганнях для пенсіонерів у забігу на 50 і 100 метрів. Щоправда, цього разу перевершити своє ж досягнення спортивній бабусі не вдалося. Два роки тому вона встановила світовий рекорд для своєї вікової категорії, здолавши 100-метрівку менше, ніж за 40 секунд. Цікаво, що бігати колишня вчителька почала у 101 рік. І нині впевнена, попереду в неї ще багато перемог і рекордів. Бажаю вам також перемог і здобутків. Нехай цей день буде насиченим і вдалим. Прощаюся до завтра, побачимось о півдні. А ввечері в цій студії зустрічайте Олексія Фадієва з добіркою найважливіших новин дня.